Нині православна церква має важний і красивий праздник. Нині, крім апостола Іуди, брата Господнього, сина Йосифа першої жони, ми празднуємо нині чудесного святого святителя Іоанна Максимовича, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського. Цей праздник відомий нам давно, но духовне возрождення, почитання цього святого появилося з тим, коли на нашу кафедру прийшов митрополит Фьодор. Це в його душі сформувалося таке благословення, щоб в Ужгороді на шахті збудувати і храм в честь святого Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. Ту силу отримав владика ще, коли вернувся із Сполучених Штатів у Сан-Франциско, помолившись у мощах преподобного Іоанна. Для нас цей святий важен з усіх боків. По-перше, унікальний місіонер, унікальний проповідник, чудесний служитель літургії. Но ще друге. Він родився десь на юзі Харківської області, в час, коли більшовики прийшли до власти, винуждені покинути тоді державу, і оказався в Белграді, де у 26-му році закінчив Духовну академію і був направлений преподавателем у город Бітоль, то теперішня Македонія, то часто була обща Югославія. І там, у духовній православній семінарії, був наставником і учителем усіх наших хлопців із Закарпаття, тоді із Подкарпатської Руси, в составі Чехословакії, де наші хлопці приймали основи православної науки. Перший наш єпископ Досифей Ніжський, котрий участвував у возрожденні нашої православної церкви Закарпаття, Карпаторуської православної церкви Восточної, так реєстрована була при Чехословакії, то він в Ізі при 600 людях ця церква була встановлена, а він нараз благословив молодим хлопцям, котрі способні були до церковного, направив їх у Бітоль, у семінарію учити. Так, Южнослав'янська, а тепер Македонська семінарія в Бітолі прийняла десятки наших хлопців, будущих великих наших священників, серед них і наш отець Василій, котрий похоронений у нашому храмі Нижньому. Це він також воспитувався у тій семінарії, де й прийшов преподавати тогдашній молодий монах Іоанн, за котрого вже при житті казали, що не був єпископом, а вже казали, що святий чоловік, унікальний преподаватель. Уже пізніше, у 36-му році, був назначений, уже став єпископом Шанхайським, і пізніше чудесним образом спасав по своєму путі дітей-сирот, котрих тисячами перевіз в Америку, і там він якби дав начало духовному місіонерству. Потім пізніше, вже після війни, був єпископом западноєвропейським, де унікально показав, що таке святость православ'я. І от прийшов святитель Іоанн в Ужгород. І сьогодні на шахті архієрейська служба, де люди наші возносять свої молитви до Господа, прославляє Його святого святителя Іоанна Шанхайського по слову псалмопевця «Прославляйте Бога во святих Його». І так Божа милость призиває нас увидіти радость, котру ми маємо, коли споминаємо цього великого славного святого. Сьогодні в посланні апостола Іуди ми видимо, як він був один із братів дітей Йосифа. Ведь Діва Марія
по закону єврейському, як дівчина мусила виходити замуж. Так не було, щоб дівчина просто так не виходила. Но якщо ж дівчина обіщала сохранити дівство, то Діва Марія попросила уже старця вдовця Йосифа, щоб він став її юридичним мужем, і в результаті, будучи юридично замужем, Діва Марія вже не мала проблем з тим, щоб хтось їй постійно говорив виходити замуж. Вона пообіцяла Богу дівство, остатися святою. І іменно в такому стані святості і прийшов до неї архангел Гавриїл і возвістив її, що її святость і чистота достойна, щоб вона стала вмістилищем невмістимого Бога, щоб вона родила Месію Христа Ісуса. Коли родився Спаситель Христос у сім'ї, то діти Йосифа відносилися до нього як до простого хлопчика. Но от єдиний з них, Іуда, іменно той, не тот предатель Іскаріот, а син Йосифа, з любов'ю відносився до младенця Ісуса. В той час були такі традиції, що батько ділив маєток усім дітям. Так усі діти попросили собі маєток, а Ісусові ніч не виділили. Це було пророчество такое не случайно, щоб видно було, що Ісус указав, що Він прийшов не претендувати на землю, Його власть на небі. Но Юда узяв його на свій участок, казав, ми будемо двоє на моєму маєтку. І пізніше він і став віруючим, і в число апостолів Христових повірив Ісусу як Месію і Спасителя. Це він і нині каже, що будьте осторожні, бо є люди сатанінські, котрі іздревле мають, навіть в очреві матері вже родить такое злоє, що після рождення уже там сидить страшна ненависть до Бога. І каже сьогодні Іуда. Бо є такі люди, що от предназначені від древності на зло, і вони вкрадаються в число людей віруючих і роблять розколи. Сьогодні і в Матфея читаємо, що всякий чоловік, котрий слухає Слово Божє, він формує себе Божим чоловіком. І він похожий на строїтеля, котрий будує дом на фундаменті, на твердому. Якщо чоловік невіруючий, безбожний, нецерковний, вічно подозрительний, усіх винить, а себе робить таким святим, недоторканим, то він похожий на строїтель, який своє життя будує на піскові. Нічого він не збудує. За що би це не взяв, розсипається, як дом на пісковий. От чому наші люди вже 1150 років назад, коли стали православними християнами, люди наші полюбили Євангеліє, полюбили апостол читати. Хлопці в селі по очереді бралися читати апостола, а псалтирка була, настольна книга в кожному дворі нашому, в кожному домі. А коли ще не було типографій, то люди руками, наші люди, попереписували собі, майже у всіх сім'ях були переписані священне Писання руками. І каже Господь, якщо ти построїв свій дом на основанні віри, які б не приходили води, вітри, дом устоїть. Ми віримо, що наша православна церква основана на камені, краєугольному камені Христі. І тому ніякі вітри гонини, напаси, суєти не спровержуть церкву. Церква прибуде до скончання віка. Прото учив і святий Йоганн Шанхайський і Сан-Франциський. Він так любив службу, так любив проповідь. Після служби, як завжди напоминав у своїх проповідях наш митрополит Федор, він довго не виходив із алтаря, уже служба закінчилася, уже всі люди розійшлися, а він там іще молився, благодарні молитви проводив, бо
він чувствував себе в алтарі у престола Божого, як на самому доброму і теплому місці. І ми видимо, як маса наших людей люблять богослуження, люблять служби, люблять сповідатися, причащатися, люблять утренні вечірні молитви, люблять молитися своїх дітей, добре їх воспитувати, приводити їх, навчає їх страху Господню, навчає дітей наших з дитинства вже причащатися і готуватися до причастя вже з постом і молитвою. І ми, прийнявши таку школу, сьогодні також і в Ужгороді кажемо, святителю Іоанне Шанхайський, моли Бога за нас, щоб твій подвиг був образом для нашого життя. Щоб ми виділи, як цей пустий, бездарний світ, брехливий, робить всякі козні. Ми ніколи не боялися, бо переживши часи Австро-Венгрії 1000 років, ми зберегли свою віру, тим більше ніякі гонення не можуть у чоловікові убити віру, бо сам Христос сказав, не бійтеся, вбиваючих тіло. Душу не можуть убити. Чоловік, якщо вірує у Христа, то віру не можеш ув'язнити, її не можеш заборонити, вона в душі, у серцю. От чому наші люди не взаранені були колись історичні наші границі, імперії, различні ідеології. Основною, що їх держало, віра во Христа за 1150 років. І ми нині кажемо, Боже, поможи нам бути такими мудрими, як наші предки. Бо так поступаючи, будучи подобними нашим святим і святому Іоанну Шанхайському, Сан-Франциському, великому місіонерові, священникові і воспитателеві наших священників для нашого Закарпаття, Карпатської Руси, ну а у вічності в'єдно із ним, і з усіми святими, по милості Божої, і зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.